Дорогі друзі, в цей доволі такий тривожний час для нас, для нас, українців іммігранції. Ми хочемо сказати і звернутися до українців, які проживають зараз саме в епіцентрі цих таких жахливих подій. Ми хочемо сказати, друзі, хоч ми на відстані, хоч ми дуже далеко від вас. Ми щиро молимось, ми щиро переживаємо, ми будемо шукати різних шляхів, як допомагати вам. Друзі, ми віримо в силу Господа, ми віримо в силу молитви, ми віримо в його великий захист, в Його велику силу і любов до нас усіх. Тому ми благаємо Бога і просимо, друзі, просимо за вас. Я являюся одним із служителів церкви джерело життя. і Хоч я проживаю в Каліфорнії, я все ж дуже схвильований і турбуюся про своїх батьків, про своїх родичів, які пережив... проживають в Україні. Друзі, ми любимо вас, ми міцно вас обіймаємо. Ми хочемо сказати, що ми молимось за вас, і ми хочемо допомогти вам. Хай Господь збереже кожного і захистить.